Добрий вечір. Це проект «Четверта влада». Мене звуть Ольга Мальована. Вони не спецпризначенці і навіть не професійні військові. У мирному житті хто управлінець, хто чиновник, хто менеджер. Але коли перед нами постало бойове завдання в одній із найгарячіших точок на сході України, вони, не вагаючись, стали до його виконання. І кажуть, 11 діб протрималися там, де не втрималися інші. Черкеський батальйон територіальної оборони сьогодні в епіцентрі нашої уваги і гості нашої студії. Анатолій Стуженко, командир бригади територіальної оборони Черкеської області. Вітаю вас. Добре. І Сергій Яковенко, начальник бойової частини, стройової, перепрошую, частини бригади тероборони. Вітаю вас, слава Україні. Доброго дня. Ну, так історично склалося, що ми з вами в цій студії і з вами, Анатолію, і з вами, Сергію, зустрічалися до повномасштабного російського вторгнення. І говорили на цю тему. Скажіть, будь ласка, коротко, буквально, ви знали, що буде вторгнення, просто змовчали тоді, чесно? Ну, ми підозрювали, що вторгнення буде, і розуміли, що воно буде найближчим часом. Чому? Тому що всі ті дії, які були на кордоні з нашою державою, всі ті заяви, що ми ніколи не нападемо на Україну, ми розуміли, що той, хто говорить ніколи, він завжди робить наоборот. Тому що орки, вони і є орки. А ви, Сергій? Ну, Ілліч правильно сказав, що те, що готувалося на кордоні, все говорило про те, що наближається той час. Але, звичайно, і я, наприклад, до кінця не вірили, що це може бути, що все-таки вони наважаться на таку авантюру. Ну, навіть і вище керівництво держави теж. Хоча це все бачили, було попереджено, але як вони признали, що теж до кінця, до самого кінця вони не вірили, що це таке може трапитись. Угу. Таке відбудеться. Тобто відганяли від себе, ну я як від себе, таку думку, що взагалі ну, треба до цього готуватися, але ну, та не буде. Ну, чи воно йдеться про політичне керівництво, тоді як військові командири, вони про це знали і розуміли. Ми говорили про те, що тоді тільки відбувається укомплектування батальйону тероборони Черкаської області. Скажіть, чи було його укомплектовано остаточно, якою була кількість особового складу і врешті-решт, які були першими бойові завдання? Чи вони були не бойовими? Ну, будь ласка. Дивіться, спочатку до агресії було прийнято деякі законодавчі акти, да, і територіальна оборона вона нарощувала свою спроможність, було збільшено чисельна кількість особового складу, управлінчиська. І ми вже почали, будемо казати, відбудовувати ту територіальну оборону, яка вона повинна була бути в державі. Це появилися офіцери, появилися кадрові контрактники. Тобто, процес пішов. Ми б заговорили про те, що пам'ятаєте ми в цій студії про те, що треба зброю дати. Да? І все це вже було на слуху, і все це вже, будемо казати, робилося для того, щоб збільшити спроможність територіальної оборони. І ворог це теж розумів. Тому сроки були, і я думаю, так, що вони, розуміючи про те, що ось Україна збільшиться на десятки тисяч добровільців і контрактників, і вони розуміли, що це також для них ступор якийсь. Тому я думаю, що це законодавча база, яка була прийнята своєчасно, вона трошечки підштовхнула Росію швидше зробити ті дії, які вона зробила. Угу. Я вивчала, що таке територіальна оборона. Вона перебуває у складі регіонального управління Північ, сил територіальної оборони, належить до сухопутних військ. Ви скажете нашій аудиторії, що це за бойовий підрозділ, кому він підпорядкований і хто ухвалює рішення про його взагалі застосування і бойове в тому числі? Значить, територіальна оборона – це окремий вид Збройних сил. Останні закони сили територіальної оборони, так і називають. Є свій командувач сил територіальної оборони. І задачі по територіальній обороні виконуються згідно закону України з територіальної оборони. Але я завжди говорю про те, що і своїм бійцям казав, що да, ми територіальна оборона. Да, можливо, в нас ну, нема тої кількості техніки і зброї, але на той момент, як ворог на нас напав, і ті підрозділі бойові, які виконували задачу, ви знаєте, і по Києву, і по Бучі, да? Ну, не може людина місяцями бути в бою. Не може. І треба кимось міняти. Uh-huh. І тому були прийняті рішення, я так думаю, керівництвом, що десь трошечки якби підтримати наші бойові частини, десь якісь задачі покласти на територіальну оборону. І я рахую це правильно.
Да, можливо, закінчиться війна, десь там ми проаналізуємо це все. На рівні керівництва Генерального штабу, на рівні головнокомандувача Збройних сил ухвалюється це рішення, на рівні командувача сухопутних військ? Це рішення ухвалюється на рівні, я думаю, угрупування військ, те, яке проводить бойові чи інші операції. На певній території? Да, на певній території, які поділені, ви розумієте, у військових є свої там терміни, є свої угрупування, да? Ми не будемо казати, які вони там, де, що, для чого, бо це для України на сьогоднішній день, я рахую, не повинні пересічних громадян знати, що, де і як. Але основна основа того, що підрозділ був, і не тільки наш підрозділ. На той момент дуже багато підрозділів територіальної оборони виконувало ті задачі для того, щоб було перегрупування військ, для того, щоб підтягнути сили. Розуміємо, я і своїм бійцям, хлопці, ми не можемо відступати до Черкас, бо в Черкасах наші діти, наші жінки побачать той страх, який переживає сьогодні на цій території. Ну, я думаю, що у людей немає вже уяви, що якщо йде мова про батальйон тероборони Черкаської області, то це охорона тільки Черкаської області, чи ще й ні? От, власне, із цією метою я ставлю це запитання. І наскільки я розумію, то спочатку були певні завдання, пов'язані із забезпеченням безпеки тут, а потім, ви зараз кажете, якого числа, було ухвалено рішення для того, щоб замінити тих, які перебувають в гарячих бойових точках. І я так розумію, що це спочатку була Сумщина, Чернігів і Київщина. Так, я хочу вам сказати, Чернігів, коли прийшли там підрозділи територіальної оборони, навіть не встигли передягнутися деякі, але взяли зброю і захищали Чернігів. Сумщина. Там також в основі своєї стояли підрозділи територіальної оборони. Там взагалі сама територіальна оборона. Ну, не будемо казати. Там не було військової частини. Да, ну, це вже офіційно. Вже. Але територіальна оборона, хлопці не встигли перетягнути. Деякі загинули, розумієте, виконуючи свій обов'язок, загинули, ще й не побачивши, можливо, свого командира старшого. Але вони стали в стрії і виконували обов'язки. Вони виконали свої, вони захистили на той момент свою державу, свою територію, свій край. І це територіальна оборона. Скільки у вас особового складу було на той момент Черкаської тероборони? Дивіться, на момент, коли почалася війна, нас не дуже багато було. Я не можу цифри називати, я людина військова, не називаю ніколи цифри. Але це було в десятки, будемо казати, в десятки разів менше, ніж у нас зараз. В десятки разів. І 24 числа, коли, да, я розумію, прийшли люди. І тут теж певні, ви розумієте, ми люди, кожен з нас думає про себе, про свою сім'ю. Потім і так сталося, що прийшли люди багато, хто має вади по здоров'ю, люди з віковим, будемо казати, обмеженнями, розумієте? Але вони прийшли, і вони стали в стрій, і їм теж за це подяка. І коли виникло питання захисту, і коли виникло те, що я вам говорив, що бойові підрозділи, які знаходяться постійно в бойових діях, вони не можуть, не може людина місяцями воювати. Кінчається якась грань. Ця людина також повинна якось мати відпочинок. Зрозуміло, межа людських можливостей у всьому є, тим паче, коли ми говоримо про стресову абсолютну ситуацію бойових дій. Десь на послаблення. Але я хочу сказати, на момент послаблення і вирішено було використати підрозділи територіальної оборони. На момент послаблення, коли пішли наступи наших військ. І було... Це вже був березень? Це, да, було 24 березня, трошечки там зупинка була, трошки наші почали відпор давати. І було вирішено, щоб деякі підрозділи територіальної оборони. Я рахую це правильно. Тактично це правильно. В деяких моментах, да, у мене є теж запитання. Є запитання, як у військової людини. Ми про них поговоримо, про ці питання, які ви маєте? В деяких питаннях поговоримо, але я, розумієте, я довіряю військовому керівництву. Я дуже поважаю сьогодні головнокомандувача Збройних сил, дуже поважаю, я давно знаю. Особисто? Да. І тому... Ви зараз про Валерія Залужного говорите, да. Так? Угу. Да. І в армії йому довіра. І якщо було прийнято їм таке рішення на той момент, то я рахую, що це були правильні рішення. Для того, щоб зберегти, будемо казати, тисячі, інколи треба жертвувати десятком. Але треба було це робити, і
Коли людина, я військова людина, коли зайшовши туди, 25 числа. А ви зараз були зі своїм особовим? Вони поїхали, і коли вже почалось загострення. По-перше, тут загострення, коли почалося, трошечки наші, будемо казати, сім'ї деякі в фейсбуках про те, що ось нас підрозділ вийшов в таке-то місто. І вони зразу туди перекинули підрозділ, бо вони розуміють. Орки, так? Орки. Угу. Вони перекинули там морську піхоту. Бо розуміють про те, що прийшло трошки слабіше звіно. Ланка. Ланка, да. І їм можна цю ланку десь зламати. Тобто ми тут також дуже багато, я звертався тоді до деяких служб, кажу, ну це треба робити, розбиратися. Ми самі своїх же зрадили. Понімаєте? Угу. І вже 25 числа я звернувся до командувача, кажу, треба мені їхати, хоча не є командир батальйону, він керує своїм батальйоном. Ну, розуміючи, що в мене є якийсь бойовий досвід, і розуміючи про те, що якийсь стан, мені треба було самому розібратися для того, щоб подальше. І коли я вже приїхав, розібрався і побачив, що цей підрозділ вже 2 місяці також захищає, і він вже виснажений, і що треба його було підсилити, що були деякі рішення прийняті, правильно, неправильно, це потім будемо розбиратися. Але саме головне, що не 11 днів. А 14 днів батальйон стояв. Ви зараз говорите про який регіон? Схід? Так, да, про схід. Наш схід. Батальйон. Ага. 14 днів там стояв. Тримав оборону. Угу. Тримав оборону. Давайте ми до сходу дійдемо. Я хочу вас долучити, Сергію. Ви на якій стадії долучилися власне до активної фази бойових дій? Чи ви в них брали участь? Розкажіть, в чому взагалі полягає ваше завдання відповідно до тієї посади, ну, яку ви... Справа в тому, що посада в мене начальник строєвої частини, це в основному робота з документами. Але це номінально на цій посаді, а фактично, тобто з самого початку цієї агресії я займався тим, чим, ну, те, що я вмію робити, те, що мені стало задачу. Ми набирали, я набирав людей, ті, щоб приходили масово цих людей. Ми їх оцінювали, намагалися, да, тому що не всі нам далеко підходили, але ну, всім дякували, вони дуже патріотично були налаштовані, не всіх ми могли взяти. У нас той штат, що у нас був вже навіть військовий збільшений, ми набрали в декілька більше разів людей набрали. Тобто люди поприходили, їх стало більше. І навіть тоді вже нам штати ці збільшили до цього. Да? Тому що ми хотіли, щоб всі люди у нас були оформлені, щоб всі були, стояли в строю, щоб вони по документам проходили, щоб їхні сім'ї, щоб вони мали соціальний захист і отримували кошти як військовослужбовці Збройних сил України. Ну і зараз, і тоді, тобто, моє головне завдання це проведення навчань з людьми. Тобто, в першу чергу, у нас вже в бригаді, це не секрет, є артилерійські підрозділи. Так? Він з'явився в процесі війни, я так розумію. Так, до того в процесі війни. І я, як фаховий артилерист, ну і буквально перед самою війною я перевівся з артилерії 72-ї бригади, тобто свіжі знання в мене були. Тобто я зараз займаюся ними. Ми їх навчаємо, проводимо навчання, бойові стрільби. У нас ну, всі умови є зараз для цього, щоб далі тоді, коли знову ж таки поступить команда виконувати нам бойові задачі, щоб ми її виконали з найменшими втратами. Ну, дякую. От ви, пане Анатолію, сказали про 14 днів, ну мені сказали, говорили, от знову ж таки, як поширюється інформація. Важливо, що ви прийшли і говорите достовірні факти, ну, принаймні, так. З того, що можете сказати. Я так розумію, що це Схід і що це Луганщина. І так. Це одна із найгарячіших точок, мабуть, так. На тлі всіх бойових дій, які точилися в Україні. І там опинилася бригада територіальної оборони Черкаської. Батальйон. Черкаський батальйон. Батальйон, перепрошую. Так. І ви згадали тут соцмережі. Ну, ви, мабуть, читаєте, що там пишуть? Я не читаю. Чому, ну я дозволю собі кілька слів сказати, да. Чому вони не навчені, не професійні, от їм сьогодні видали обмундирування, бронежилети, зброю, все необхідне, але вони не пройшли відповідної підготовки і наступного дня бій, в якому їх орки накривали артилерією, а з боку українського артилерійської підтримки наших військовослужбовців. Не було. Хто за це нестиме відповідальність? Ну, це я так от... Да, це те, що пишуть. Те, що пишуть, так. Да, те, що пишуть. Ну, я вам хочу сказати, ті хлопці... Зараз скажіть, яка ситуація там? Ситуація така, що, да, ну, але неправильно ви кажете, що не були підготовлені. Чому? З перших днів, тільки як ми отримали зброю, ми почали проводити
заняття по стрільбам, ми почали проводити заняття по навченості, по тим засобам, які в нас є. Це і включає і ті засоби, які ми отримали від іноземних партнерів, той же Густав, ті же джевеліни. У нас їх не було, але у нас є підрозділ, який навчає нас цим. Єдиний момент, що ми там не отримали це. На той момент, коли зайшов батальйон, ми не отримали те, що могли отримати. І це вже не питання не до мене. Я там задавав це питання дуже багатьом людям. Відповіді також я не отримав. Чому так? Але те, що було у бригаді, ми батальйону віддали 50% засобів ураження. 50% на один батальйон. Те, що на 5 батальйонів полону, я віддав на один батальйон 50% того, що було в бригаді. Засоби ураження – це наступальна чи захисна зброя? І за, наступальна, і захисна. Це так звані густави, це так звані РПГ, це так звані ендлави і плюс постріли, одноразові постріли. В одноразових пострілах в батальйоні було іноземного виробництва 50 штук. І ну, є моменти там по застосуванню. Моменти в тому, що бій в місті, він дуже тяжкий. Бій в місті. Ми не, я відверто кажу, ми не вчилися, бій, ну, не було в нас, да, ми не розуміли, що ми розуміли те, що ми захищаємо. Моя задача, коли побудували оборону Черкащини, перше, що я завжди знаю, не можна ворога пускати в місто, ні на шаг. Якщо він зайшов в місто, все, дуже тяжко його вибивати. Тому і основна основа оборони нашої Черкаської області була побудована така, що ми все будуємо за межами міста. Декілька рубежів, все робимо то, щоб ворог не зайшов у місто. І будемо це робити. І от особовий склад, він же ж своїми руками виривав ці окопи, робив засідки, вони розуміли, що таке. Єдине, ми не займалися таким питанням, як бій в місті. Угу. Зараз ми це вже опановуємо і проводимо. Напевно, що має значення те, що от черкащани, вони ж не місцеві батальйон, правда? Вони ж не місцеві, вони не знають конкретного населеного пункту. І так, да, і тут момент такий, що, да, що люди, коли зайшли туди, вони не знали населений пункт. І, але ж всі бригади і всі підрозділи, які заходять на сьогоднішній день, в такій обстановці знаходяться, як і ми. А правда, що не було артилерійської підтримки нашої? Вона була, але дуже слаба. Слабкою. Да. Це у вас, це, напевно, є те питання, яке ви хочете задати, чи вже задавали вищому керівництву? Я задавав. Але дивіться, є певні, що вам сказали? Коли я почав виходити на командування, і командування зреагувало, це був вівторок, командування зреагувало миттєво, і був нанесений такий вражаючий вогонь по противнику, і була така передишка, де змогли вже перегрупування провести і ми. Основною задачею, яку я зробив, ну, вам хочу сказати от такий один момент. Територіальна оборона. Але один із командирів бригад, який ми підтримували, приїхавши, коли ми вже заключний етап, і я кажу, ти ж розумієш, що це хлопці, ну, немає такого досвіду, як у твоїх. Він каже, я знаю, але хочу я тобі сказати, що в твоїх хлопців стальні. Угу. Це Андрій Черкащан сказав. Так, да, це сказав командир, який той командував боєм, стальні, сказав, у тебе хлопці. І я їм дуже вдячний, ну, дуже вдячний багатьом, особливо командирам. Ви десь через певний час, я думаю, узнаєте всіх, тому що ми подали їх на нагородження. З тих хлопців, що загинули, це взагалі, ну, знаєте, ну, не знаю, що так. Що гинуть іде краще. Ви говорите зараз про Павла Собка, ви говорите про Євгена Старинця, да, так? Володимир Калініченко, Віталій Осайчі і Станіслав Руденко, це все да, там. Я, на жаль, дуже перепрошую, назвала не всіх. Коломієць, позивний Корсар, за 5 хвилин до його загибелі просто з ним розмова була, він, ну, він вів людей за собою. Ну, такий, знаєте, ну, такий боєць. Дійсно боєць, народжений воїном. Таких, от так і повів за собою так людей, беріг людей. Я хочу, не буду називати фамілії, будемо, ну, позивним. 13-й командир роти. Це, ну, теж я вам хочу сказати, що це людина, яка, будемо казати, найменші втрати в нього в роті. Уміле командування командира.
друга, третя рота взагалі стояли від першого до останнього дня виводу. Четверта рота, командир, розумниця, що вовремя, там що кричали, не було ніде зради. От повірте, ніде зради. Я там до останнього моменту, поки не вивів підрозділ. Не було зради. І цей командир... Ви зараз не називаєте ці прізвища, бо ви не можете їх називати. Не можу. Не можу назвати, чому? Тому що це орки все слідять. Угу. І вони це теж подивляться. Моніторять. І от. І я цих командирів не хочу, бо вони розумні, вони цивільні люди, але професіонали. Розумієте? Я... Козацькі гени? Так. Да. Я нагадаю, що це проект «Четверта влада» і про батальйон територіальної оборони Черкаської області. Ми говоримо сьогодні з гостями нашої студії про його бойове застосування. На жаль, ми говоримо про втрати, ну і про подальшу його долю, про те, в якій ситуації зараз. Ми будемо продовжувати говорити. Я хочу долучити вас, Сергію. Ви, можливо, от ми спілкуємося з паном Анатолієм. Ви просто скажіть, де ви були в той момент, от коли розгортались ті події, за якими ми всі слідкували, і що, ну так чисто, можливо, по-людськи, по-військові, які у вас враження від того, наскільки здатні биться наші козацькі козаки черкаські? Ну, дивіться, те, що вони протримались 14 днів і, звичайно, що понесли втрати, хочу від себе особисто, від командування свої співчуття родичам, близьким загиблих, так, і, ну... Попереднього разу, коли зустрічалися з вами в цій студії за лічені тижні так. До війни, з нами був Павло Собко. З нами був Павло Собко, якого зараз немає. Такого немає. І вони, якби, тобто їхні оці ось жертви були недаремними, тому що за цей час, поки вони тримали оцей ось рубіж оборони, який їм доручили, за цей час відбулося перегрупування військ. За цей час війська, інші бойові частини підійшли туди. Да? І ми зараз, ви ж бачите, що вже після того рубежу, вже далі ніхто назад не йде. Тобто на Харківському напрямку ми навпаки, ми вже звільняємо, вже практично вже там майже всю область скоро звільнимо. Тут противник не має ніякого там просування, тим більше, що знову ж в тому районі був там не контрнаступ, а вони там намагались переправити через Сіверський Донець. Да? Всі бачили, що вони там втратили більше, ніж на Курській Дузі було. Ну, це зараз всі розказують. Тому ми, звичайно, як військові люди, ми не можемо обговорювати там чи засуджувати рішення керівництва звище. І те, що було вирішено долучити до цього підрозділи територіальної оборони, а я вам скажу, це не таємниця, що напередку практично всі територіальні підрозділи всієї України приймали і приймають зараз участь. Звичайно, так. Що як легка піхота, да, і це було, є питання там конкретно до, ну, як воно відбувалося, як вводили туди, да, це є питання до конкретно тої бригади, ну, керівництва бригади, яка там була, ну, якій були придані, але вище керівництво командування про це знає, і я думаю, що певні висновки вони зробили. В тому числі зробили висновки і ми. Тобто ми зараз готуємо вже з урахуванням досвіду, оцього, що 156-й батальйон, який там був. Тобто зараз вже вносимо корективи в навчання, відповідно додаємо там певні нюанси, ну, щоб людей найбільш підготовити максимально, тому що, ну, війна ще не закінчилась і, на жаль, ще не скоро закінчиться. А пане Анатолію, ви говорили, що ви задавали ці питання, чому було так, от повернімось до цього населеного пункту, про який всі знають. Вам відповіли, чи це буде потім якісь розборки? Я відповідь знаю, я не можу їй сказати. Ви відповідь. Да. А соціум дізнається, люди дізнаються колись? Я думаю, що дізнаються, тому що я ще говорю, головнокомандувач наш Валерій Залужний, він сам любить правду і всьому розбирається. І я думаю, що правда вона була. Але ситуація, я вам хочу сказати, коли я зайшов на це ОКП, де знаходилось. І я побачив людей, які там вже 2 місяці воюють. 2 місяці. Під постійними обстрілами, під недосипання, недоїдання.
і дивишся на них, а в них в очах сталь, і вони розуміють, що треба стояти, бо іншого виходу немає. Я зрозумів, Толя, емоції емоціями, а операція є операція. І... А можна було б уникнути цих втрат, аби раніше підготувати, розпочати підготовку? Я думаю, що, рівні чиновників... знаєте, я це питання задаю кожен день собі. От скільки я з того дня, як я почав з цими розбиратися, у мене і карта є, і побудовано на цій карті, як підрозділи знаходилися, в який час, як відходили, як маневрували. Все це є, я все це знаю. Можливо, те, що я не закінчив військове училище, артилерійське, і в мене там на цьому були емоції. А коли я більше з бригадою на ОКП побачив це все, як ведеться бойові дії, як вирішується питання, я багато чого для себе зрозумів. Єдине, що я поставив собі питання, я повинно зробити так, щоб загинуло найменше. Роби все, щоб їх гинуло найменше. Тобто ви розуміли, що втрати неминучі? Я розумів, що втрати неминучі. І бачивши загальну статистику по бригаді, і бачивши, що як хлопці стоять, як командири стоять, я вам хочу сказати, що в штабу, коли гинув командир роти, ставав командир взвода. Гинув командир взвода, ставав сержант. Не було сержанта з управління тобто, бригади. Хлопці теж розуміли небезпеку, в якій вони перебувають, да, вони були було до цього все, готові. Повірте, було все, все я бачив, але 70% я бачив сталі української. Людей, які розуміли, що там за спиною бойове завдання виконано? Так. Да? Виконано. Це наш населений пункт на сьогоднішній день? На сьогоднішній день це не наш населений пункт. Угу. Знаєте, чому не наш? От дивіться. Так як вони ведуть війну, я розумію, що я бачу, що Абхазію ніхто не відновив. Я бачу ще, що ніхто не Осетію не відновив. І я бачу, як вони знищують міста, їм це нічого не треба. Вони розуміють, що деяке певне населення за них і знаходиться в тому місці, бо в нас є, будемо казати, наш боєць спустився в підвал, а там дві жінки. І він каже, давайте я вас виведу. Ні-ні-ні, ми своїх чекаємо. А вони зверху знищують все. Ні одного будинка не оставляють. Все просто розстрілюється. Ніхто нічого. Ну, я, знаєте, я це своїми очами побачив, я просто зрозумів. Ну, у мене, знаєте, така аналогія, можливо, вона така цивільна, звичайно, але от тоді здавала, я теж питання, навіщо в Донецькому аеропорту стоять, якщо от просто він зрівнявся із землею і там немає нічого, вже не лишилось. Навіщо там стоять наші люди? Їх же можна було не втратити, вивезти вчасно. От у мене таке саме питання зараз, навіщо вони загинули? Їх же можна було вивезти, щоб вони не втратити, зберегти. Дивіться, вони загинули не даремно, вони загинули те, що ми кажемо. Вони дали змогу перегрупування виконати якусь іншу стратегічну військову задачу. Іначе ми втратили. За цей час рубіж оборони, на який тоді вже відвели, тобто встигли підготувати. І перегрупування військ пройшло, і, будемо казати, і підвоз всього, що потрібно, було здійснено. Батальйон свою задачу виконав. І я думаю, що пройде час, і в Черкасах з'явиться. Ну, пам'ятний знак обов'язково, меморіальний комплекс, а що? Я думаю, що з'явиться точно меморіальний комплекс. Ну, про це надзвичайно складно говорити, тому що... Ну, тому що ми зараз дивимося, що відбувається на Азовсталі. Так. І ми розуміємо, що ви знаєте, це ще одна трагедія. Я ж коли, ну там тяжко, говорю, хлопці, а там в Азовсталі 17-річні, 18-річні стоять уже третій місяць, хлопці. І їм ще хуже. А за нашими спинами наші сім'ї. Так, да, тяжко, так, да, хтось загинув. І це, ну будемо казати, це прикро, але це війна. Це війна. А і скажіть, будь ласка, ми можемо говорити про втрати, скільки там загиблих, скільки поранених? Я, дивіться, вам офіційно кажу, 9 у нас ми поховано загиблих. Це ті, що ми офіційно поховали, змогли хлопці. Останніх двоє, це в мене є хлопчик, такий досвідчений. От в останню ніч, я говорю,
бізон, треба витягувати. Ну, вони ось рядом. Ми, ну, хоч щось давай зробимо. І от, ризикуючи своїм життям, хлопці витягнули останнє. Розумієте, бій в місті — це дуже, дуже важка справа. Дуже. Якщо один будинок відбили танки, хлопці відступають, бо вони розуміють, а десь когось привалило, десь когось вбило, і забрати це, ну, дуже тяжко. Я їх розумію. Вони питалися витягнути. Вони все робили для того, щоб своїх хлопців витягнути. Але це бій в місті. А скільки полонених? Ми, ну, по нашим цифрам. Можна я цифри дай? Да, зараз Сергій вам скаже. Бо я якраз цим і займаюся. Тому що дуже багато чуток таких страшних ходять по місту Черкаси. І коли вони до мене доходять, ну, мені дуже прикро. Тому я і кажу командиру, кажу: Іліч, ми повинні все-таки, ну, людям офіційно сказати, ну, тому що вони мають право знати, щоб не було цих ніяких чуток. Тобто у нас не повернулися із цього завдання 41 людина. Із них ми знаємо, що четверо в полоні, ну, це те, що підтверджено. Дев'ятьох, ну, вже поховано. Теж ми знаємо. Решта вважаються пропалими безвісти. Тобто, тому що для того, щоб людину вважати, ну, загиблою, ну, відповідно по цим документам, повинно бути свідоцтво про смерть і довідка про місце поховання. Да? Звичайно, що ти, ми є із цих решти. Є люди, які, ну, бачили, є свідки, бачили, що вони були, ну, 200, да, як нас називають. Загиблі. Тобто вони загиблі, але тіл їхніх не змогли достати, або їх завалило, або, ну, просто не фізично не змогли їх витягнути. Можна, ну, щоб їх там витягувати, вони вже оказались в тилу у противника, треба було ризикувати життям цих. Ми не хочемо зараз, ну, оголошувати там прізвище, тому що було таке, у цій ж ротації було, що двоє вважали загиблими, а вони виявилися живими. Тобто із тих, що пропали безвісти, так, що без сумніву, що хтось, напевно, загинув. Загиблий. Хтось, напевно, можливо, є в полоні. А є й такі, як от тих, що вважали, що загинув. Один, він воював до останнього, вийшов, просто він загубив свій кітель, в ньому був військовий квиток. Орки його достали, сфотографували на телеграм-каналі, як 200-го. Ну, його тут уже, ну, похоронили. Ми його захоронили. А є такі, у нас теж є такий один випадок, коли бієць був, ну, дуже контужений, і він втратив пам'ять. Він вийшов, от просто йшов, як зомбі, дезорієнтований, вийшов на наших, тільки, і, ну, з іншої бригади. Вони по пов'язці, вони знали, що це, ну, що це тривожник. Да, вони кажуть, добре, що на ньому була зелена пов'язка, тому що вони думали, що це противник, ну, вже, ну, чуть-чуть його там не застрелили. Віддали в госпіталь, його переправили, а він, ну, втратив пам'ять. Ну, тобто від цього тимчасово втратив. Тому що потім вже по фотографіям його сфотографували, почали тут, взнали його. Коли дружина приїхала вже туди в госпіталь, і, ну, до нього кажуть, що повернулася частково пам'ять, хоча б почав розуміти, хто він такий. Тобто, а його теж, ну, він був записаний в списку 200. Наскільки я зрозуміла, то не всіх ще загибло. Тобто, да, тому що по місту чутки, я навіть таку чув, що 60 чоловік тільки вижило з усього батальйону, що тільки 60 повернулись, то я кажу, що от не повернулись на даний час 41. Ну, з тими, що загиблі, з тими, що ми знаємо в полоні, і решта ті, що вважаються безвісти пропавшими. Що... І ми надіємося, є надія. Да. Це, а там реально було Бог, вижити? Що, так, да, що може хтось в полоні, може хтось навіть попав до них десь в госпіталь. Все може бути. Десь може хтось в госпіталі лежить час без пам'яті. І ми зараз, ми роботу велику робимо. Перше, це начальник медичної частини. Зараз всі, по всіх госпіталях, які є, де лежать поранені, ми фотографії для того, щоб, можливо, хтось, хто не пам'ятає, можливо, це наш хлопець. Ми це також робимо. Всіх, по всіх загиблих ми подали у всі інстанції, що можна, то, щоб тіла загиблих забрати. Якщо... Червоний хрест від цієї організації. Чор... Да, я так розумію, що живим, деякі тіла загиблих не вдасться розпізнати. Ну, якщо... І їх і треба батьки, буде ідентифікувати. Батьки, родичі здають ДНК, щас ми організовуємо. Кожний понеділок у нас нарада. Ми зараз створили таку групу, що якщо треба їхати, наприклад, в те місце, де проводиться
Пізнаннями автобус, виділяємо особовий склад, щоб родичі за свої кошти не їздили. Все це все будемо робити. Боже, який жах. Яку біду принесли ці орки. Да. І ця біда тисячами років. Да. Тисячоліттями триває. Да. Є багато тіл, які там в моргах Дніпропетровська, там Бахмута, які не впізнані. Угу. Ну, ще їх не впізнали. Тобто, теж, якщо родичі бажають, тобто ми їх організовуємо, щоб вони... Це дуже страшна процедура, але... І саме головне, щоб всі зрозуміли, батальйон, коли виходив, засоби захисту усіх були. Індивідуальні. Це були і аптечки, були каски і були плітоноски. Да, не було бронежилетів, але плітоноски, завдяки голові обласної адміністрації, у нас були ізраїльські. Угу. І деякі плітоноски я хотів взяти сюди і показати. Ну, потім... Я навіть не знаю, що це таке, треба це було брати. Це той же пощі бронежилет, тільки короткий. І от хлопців є постріл, який захистив, ця плітоноска захистила бійця. Розумієте? Тому... Загальну справу, дивіться, ми всі робимо загальну справу. Єдине, дуже мені прикро за те, що піднімаються інколи такі, знаєте, оці, як я називаю, стихії, які шкодять нам. Про що ви говорите? Я говорю про ті восстання, як вони називають, батьки, ну там, жінки збираються, там пишуть в Фейсбуці і все решта. І воно, ви розумієте, там цілі підрозділи моніторять це все, цілі підрозділи. Угу. І для того, коли вони бачать, що є такий момент вдарити там, де слабше, вони вдарять. Ну що, ми, як будемо закінчувати, звернемося в тому числі до членів родин, дружин, матерів. Але зараз я хочу запитати, зараз на ротації підрозділ, так? Так. Він тут? На відновленні. На відновленні. Да. Я так розумію, що деякі на лікуванні, чи всі майже на лікуванні, деякі на лікуванні, деякі вже в строй стають, деякі ще в госпіталях. Я до них просто всіх, будемо казати, звертаючись, хочу просто їм сказати, що ми чекаємо, щоб вони повернулися. Вони вже досвідчені, вони вже бійці, вони вже можуть когось навчити, вони вже стали тою сталлю, яка може згартувати інших. Тому це побратими, це бійці, яких треба, але є й певний час, розумієте? Не може бути бойова одиниця не укомплектована. Угу. А про які наступні завдання бойові йдеться? Чи ви можете говорити, чи не можете говорити? Є одна одне бойове завдання. Ну, одна єдина у всіх у нас. Перемога захист, України. Захисту нашої держави. І що б там не сталося, як не було, але якщо виникне таке питання, знову йти, ми підемо, іншого виходу немає. Угу. У нас, українців, в 5 разів менше, ніж орків. І нам треба всім стояти. Всім, як один до одного чоловік, він і є чоловіком, та й жінок, які стоять. Да, ми знаємо, що воювати ще доведеться нам всім, тому що у нас хто не побував, там вони зараз руться в бій. Да? Наш командир, і я їм теж кажу, хлопці, не спішіть, ще всі встигнемо. Повірте, а скільки, можете сказати? Скільки? Ну, важко сказати. Доки не переламаємо хребта. Це може бути і, як мінімум, до осені, це точно. Максимум, це до слідуючого року. Наступного це ще року. Один рік, да. До речі, мені говорять, що ми маємо закруглятися, але я вас хотіла запитати те, що орки там фортифікаційні споруди в захоплених територіях в Запорізькій області будуються. Означає, що вони готуються до оборонної війни. Це для них це нас погано. Так, хай готуються. Готуються, да? Ми маємо чим їх вигнати звідти? Вже маємо. Я думаю, що скоро вони все це побачать. Знаєте, як кажуть, не ми меч витягнули. Але ми його засунемо туди, куди потрібно. Угу. Власне кажучи, вже на завершення нашої програми, хочете звернутися до побратимів, до бійців, хочете звернутися до дружин, до матерів, до членів їхніх родин. Будь ласка, ви, напевно, починаєте. Хочу всім черкащанам сказати, що, по-перше, наші хлопці, черкащани, як завжди, не посрамили честь нашого Черкаського краю. Вони, як вже казав командир бригади, так, що відзначили нас, і всі будуть там, хто заслужив відповідними державними нагородами. Не
інші, не розповсюджуйте якихось там неправдивих чуток і не розповсюджуйте паніку. І якщо вам стало відомо навіть там щось в яких населених пунктах, де там, будь ласка, не розповсюджуйте це в соцмережах. Да? Тому що ви наражаєте тому, на небезпеку своїх. Ви ж в першу чергу, да, ви робите погано нашим хлопцям. Тому, тобто, не розказуйте там, що виплати всім, по-перше, що заробітну плату цю і виплати. Все виплатили. Все виплачується. Ті, хто загинули, да, вони, їм оформляється вже та на виплату. Одноразова матеріальна, да, допомога. Хто отримав поранення, відступені поранення, теж їм будуть всі виплати. Тобто держава всі свої зобов'язання, всі соціального захисту вона виконує. І давайте, да, будемо міцніше, будемо триматися, тому що війна ще не закінчилась. І попереду наше багато-багато крові, поту і горя. І давайте міцно триматися разом і працювати на перемогу. Ой, будь ласка. Всім рідним, ну, співчуття велике. Це, я хочу сказати, на моєму серці це рубці. Побажати їм міцності, виховувати своїх дітей, пам'ятати, а все, що від нас залежить, ми зробимо. Про те, що вони загинули за Україну, повинен знати не тільки Черкащина, а весь, вся Україна і весь світ. Угу. Про те, що вони стальні, про те, що вони українці. Все, що від нас залежить, ми будемо робити. Що залежить від держави, вона також робить. Є певні моменти. Да, там кажуть, що там нема затягування. Буде і розслідування, і все, що треба, зараз проводиться. Притом проводиться відповідно так, що потім люди не судилися в судах. Розумієте? Позагиблих. Позагиблих. І я як командир на цьому стояв і буду стояти. Що першочергово ми повинні дбати про тих, кого рядом з нами немає, про їхні сім'ї. Угу. І я думаю, що все, що разом ми все це зробимо, і все буде добре. І заквітне Україна, і наша Черкащина. Вони за це загинули. Так. І вони, знаєте, звідти будуть за нами спостерігати, тому нам тут не має бути не соромно. Так. Ну що ж, я вам дякую за участь в сьогоднішній розмові. Мені зараз важко. Анатолій Стуженко, командир бригади територіальної оборони Черкаської області, Сергій Яковенко, начальник строєвої частини бригади тероборони Черкаської області, були гостями нашої студії. Спасибі, що прийшли. Ну от я хочу, щоб наступного разу в нас були якісь оптимістичніші приводи. Хочу чисто по-людськи, хочу від імені всіх, хто нас зараз дивився, але ну я впевнена, що про батальйон Черкаської тероборони мають знімати щонайменше кіно. Ми обов'язково маємо увічнити його пам'ять. Ну а зараз найголовніше, щоб всі лишилися живими, здоровими, і ми перемогли. Дякую вам. Ну і ще одна ремарочка. 9-та рота – це казка порівняно там, де був 156-й батальйон. Я зрозуміла. Ну що ж, дякую. Бережімо себе і Україну. Дякую, що дивилися. Нехай щастить і до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!